Второе пленарное заседание 62-й сессии Славутического городского совета прошло в прошлую пятницу, 15 ноября, в исполкоме. 18 депутатов и мэр, кроме оставшихся 5 нерассмотренных на первом заседании сессии вопросов, добавили еще несколько срочных, требующих неотлагательного решения. После рассмотрения нескольких бесспорных вопросов заслушали вопрос о деятельности коммунального предприятия «Славутич Тепломережа» за 2018 год. Коммунальное предприятие «Славутич Тепломережа» пропонує до вашої уваги звіт по роботі за 2018 рік. Підприємство було створено з метою надання послуг з транспортування і постачання теплової енергії. Але, як вам всім відомо, на жаль, теплові мережі і ЦТП на баланс підприємства не були передані, тому було прийнято таке рішення. Ми на даний момент являємося енергосервісною компанією, виконуємо ремонт і обслуговування обладнання комунального підприємства КП ЖКХ. Відповідно до цього, у 2018 році ми займалися утриманням магістральних та внутрішньоквартальних теплових мереж, обладнання ЦТП, повністю в повному об'ємі виконували ремонт відповідно до графіків ППР. Тобто виконували всі заходи щодо 100% безперебійного постачання гарячої води та теплової енергії до всіх об'єктів міста Славутич. В тарифі було закладено 5 мільйонів на, так скажемо, на нашу діяльність, ми використали 4 мільйони. Фінансовий результат, як ви бачите, 2018 рік був досить прибутковим. Ми закінчили рік з чистим прибутком у розмірі 183 тисячі. Середня кількість працівників за 2018 рік була 33 працівники. Заробітна плата 1.03 – це по прийняттю на роботу в зв'язку з переводом з КП у ЖКХ була 6.306, а вже на кінець року підняли, оскільки було перераховано на підвищення мінімальної заробітної плати. Отчет приняли к сведению. Более длинным получился отчет о деятельности предприятия Агентства регионального развития, которое состоит из 4 департаментов. Департамент управления коммунальным майном, департамент энергосбереження, департамент стратегічного розвитку та підтримки підприємства, технічне бюро інвентаризації. Количество штатных единиц 28,5. Важливо, щоб всі знали, що є в нас сайт поповнюється РЕНТ, де ми розповідаємо всім, даємо інформацію про нашу головну поточну діяльність – це здача в оренду наших приміщень. Також Invest Slavutich IRR in UA – це новий інвестиційний портал. Всі проекти інвестиційні і та наша діяльність, де ми, скажімо, пропонуємо інформацію про місто, вона також є. Середньомісячні витрати, ви бачите, в тенденції за 3 роки. І у порівнянні з заробітною платою середньою по місту Славутичу і по Київській області, і по Україні, ви також бачите. Депутаты задали несколько вопросов, в частности, почему не сдаются в аренду помещения в магазине «Минск». Мы на конкурентной, например, в будівлі «Мінську», на жаль, система опалення настільки застаріла і потребує оновлення. Ми підрахували, запросили у компанії, яка сказала попередню оцінку, щоб модернізувати цю будівлю. Це тільки 400 тисяч на модернізацію нам треба сьогодні. Коснулись і теми зниження ціни на простіше обслідування кімнати квартир для славутичан департаментом енергоменеджменту. Підняли вопрос о реприватизації. Достатньо інтересним була інформація о діяльності підстанції екстреної медицинської допомоги в Славутичі. Только цифры и факты. Обеспечение кадрами 60,9%. Проблемы с водителями все пенсионного возраста. Зарплата фельдшера на руки 4000 гривен. У водителя еще меньше. За 2018 год принято 1749 вызовов. Все они поступили в город через центральную диспетчерскую в Белой Церкви. Количество вызовов на одну бригаду в 2018 – 69,6 на 1 тысячу населения в Славутиче. Для примера, на Киевской области таких вызовов в 9,5 раз меньше – 7,79. Вызовы в Славутиче в основном несчастные случаи – 18%, 9% вызовы, не нуждающиеся в медицинском сопровождении. Структура вызовов – 26% сердечно-сосудистые заболевания, 14% неврологические. С октября экстренная медицинская помощь переподчинена Броварам. Больных с инфарктом и инсультом будут везти в Киев. Пока с Черниговым нет договоренности. Депутаты задали достаточно много вопросов. И неофициальный вывод. Вызывая экстренную медицинскую помощь, ни в коем случае не высказывайте вашу точку зрения, что человек немного пьян. В этом случае экстренная медицина не приедет.
Почти 50 минут депутаты на сессии обсуждали премию городского председателя и систему премирования работникам исполкома. А ближе к финалу депутаты проголосовали за обращение, которое уже проголосовано в 50 городах и 10 областных радах. Звернення до президента України щодо недопущення реалізації так званої формули Штайнмайєра.